Із деяких сіл на кордоні з Росією виїхали всі люди або залишилось до 8 жителів. Начальник Новгородсіверської РВА Сергій Сергієнко під час брифінгу розповів про те, як змінилась демографічна ситуація у громаді після повномасштабного вторгнення. Село Тіменовичі, яке знаходиться на прикордоні, в ньому проживає 6 чоловік. Село Залізний міст – близько 26 чоловік. Село Леонівка ми рахуємо по кількості абонентів по електриці, ми це відслідковуємо і разом з старостатом, проживає 0 чоловік. 0 чоловік у нас Мурав'ї, 0 чоловік у нас, можна називати, населені пункти на прикордоні Красний Хутір, ми можемо називати населені пункти, наприклад, Камінь, там проживає Новгородсіверська громада, там проживає близько 8 родин, Кам'янська Слобода більше трохи, це де зона існує враження, де постійні обстріли. Ми постійно говоримо про переселення людей. Бучки, Новгородсіверськ, нуль населення. Люди повиїжджали. Сергій Сергієнко каже, з деяких сел люди виїжджають на день-два перечекати небезпеку, але повертаються назад. За його інформацією, у селі Костобобрів зараз проживають 290 чоловік, з них 41 дитина, у Грем'ячі – 299. Загалом на сьогоднішній день з Новгород-Сіверського району виїхало близько 10 тисяч людей. Також він зазначив, що за минулий рік у їх громаді було 1215 обстрілів та 960 приходів з різного виду озброєння. Загинуло 10 чоловік з цивільного населення.